субсидія чи пільга? Що вигідніше? Однозначної відповіді на це питання немає, впевнена заступниця директора Департаменту соціального захисту Людмила Сербіненко. Вона каже, все залежить від конкретної ситуації. Кожна українська сім'я має право вибирати, чим користуватися – субсидією чи пільгою. Якщо ви маєте право на субсидію, але вона невелика, то вам доцільніше оплачувати комуналку з урахуванням пільги і навпаки. Визначившись, необхідно подати заяву до органу соціального захисту населення. Для деяких пільгових категорій населення економнішою є пільга. Для такої пільгової категорії, як особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій, пільга обраховується без врахування сукупного доходу, середньомісячного сукупного доходу. Для всіх інших категорій вона обраховується в залежності від сукупного доходу, і дохід повинен бути не більше як податкова соціальна пільга. Це на рівні 2470. З цих можливостей, з такого розрахунку повинні виходити наші громадяни для того, щоб визначити, що обрати пільгу або в субсидію. Однак навіть пільговим категоріям інколи, а саме в опалювальний період, доцільніше обрати нарахування субсидії. Але трапляється, каже фахівчиня, пільговики йдуть на невелику хитрість і міняють процес отримання грошей. Людина вибирає, вона може по закінченню опалювального періоду, вона приходить в органи соціального захисту населення і пише заяву на то, щоб їй припинили надання субсидій і надали пільгу. По закінченню неопалювального періоду вона знову звертається за наданням субсидій. Однак експерти радять не поспішати відмовлятися від пільг, адже вже цього року вимоги щодо отримання субсидій стали жорсткішими. Міністерство соцполітики виступило з ініціативою зменшити нормативи щодо споживання комунальних послуг для виплати субсидій.